Суд у справі трагічної харківської ДТП з 6 загиблими підходить до фіналу. Сьогодні обвинувачені сказали останнє слово. Олена Зайцева визнає провину і обіцяє ніколи більше не сідати за кермо. Геннадій Дронов просить пробачення у родин загиблих і планує продати авто, аби віддати компенсації. Прокуратура просить обом по 10 років тюрми. Адвокати ж наполягають на менших термінах і навіть просять виправдати, апелюючи деякими фактами. Коли чекати вирок, усе розкаже Тетяна Доцяк. Промова водійки «Лексуса» коротка і мало чим відрізняється від того, що обвинувачена говорила рік тому. Провину визнала, пообіцяла більше ніколи не сідати за кермо, заявила, що готова дістати кару, яку призначить суд, і виплатити шкоду потерпілим, щоправда, з допомогою своїх рідних. Я признаю всі пункти нарушення ПДР, які не інкримінуються в обвинительному акті. Я чувствую свою вину і, звісно ж, ніколи більше не сяду за руль, об этом просто речи не поможеш. Я действительно искренне раскаиваюсь. Адвокати Зайцевої головну провину за трагедію переклали на другого учасника аварії Геннадія Дронова. Велика швидкість «Лексуса», яка, на думку фахівців, і стала головним фактором таких важких наслідків, на переконання захисту неважлива. І за це порушення достатнє покарання для Зайцевої – штраф. Штраф за 6 смертей і 6 покалічених. Адвокати просили під час вироку врахувати пом'якшувальні обставини в повному обсязі і не враховувати висновок столичного експерта, який визнав, що водійка була під дією наркотичних речовин. Навіть перевищення швидкості автомобілем під керуванням Зайцевої – цей момент є адміністративним правопорушенням. Геннадій Дронов заговорив, коли дебати закінчилися під час останнього слова. Попросив пробачення у постраждалих та родичів загиблих і пообіцяв продати автомобіль, аби відшкодувати збитки потерпілим. Так, я не признав вини в тому, що відбувало своєї вини наступлення цього ужасу. Але я осознаю всі Осознаю своє участие в этом и раскаиваюсь. Я не единожды просил прощения и в суде, і в камері перед Богом. А от його адвокат впевнений, суд має виправдати Геннадія Дронова, принаймні за одним із пунктів правил дорожнього руху. В експертизах Харківського науково-дослідного інституту Бокаріуса і в обвинувальному акті, який базувався на цих дослідженнях, є фатальна помилка, яку ніхто не помічав протягом року. А саме вказано, що Дронов стартував на жовтий сигнал світлофора, а на перехрестя виїхав на червоний, що суперечить циклограмі світлофора і свідченням очевидців. Суд визнати його винним порушення пунктів А і Є не може, оскільки суд розглядає провадження виключно в рамках обвинувального акту і самостійно змінювати обвинувачення, виправляти описки, будь-які помилки суд теж не може. До того ж, адвокат звернувся до поліції з вимогою перевірити дії експертів Харківського науково-дослідного інституту Бокаріусу, адже ті не встановили швидкість «Лексусу», межі перехрестя і допустили чимало помилок в експертизі. Врешті у судовому процесі першої інстанції дійшли до фіналу. Справу слухали рік. Суддя відправився до нарадчої кімнати для написання вироку. Оголосити результат обіцяє за тиждень, 26 лютого. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV». Факти. Ми працюємо для вас.